Канал називається Соняшники Sunflowers. І зразу ж хочу сказати, хто не зі мною, приєднуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Приймайте участь в прямих ефірах. Сьогодні ми хочемо поговорити про таке. Цей гранат, який я вам показую, посаджений з кісточки. І ми його виростили. Ми на Дніпропетровщині, Дніпропетровської області. Гранату уже 2 роки, це точно. Справді, я вам показувала його ще у 22-му році, і тоді він лише показав свої квіточки. Ми думали, бо спочатку ми бачили одну кісточку, і зараз отакий він чудовий кущ зараз виріс, він висотою десь 1,5 метра. Починають квітнути вони. Він викидає, сам гранат, викидає ось таку бурубішку, називаємо так, таку бруньочку. Так, як це показати, щоб воно було красивіше? Отаку буруньку він викидає. Далі ця росте, потім ділиться, відкривається, скажімо, ділиться сама брунька, ніби як на 4 частинки. Тріснула і далі показує нам красиву таку квіточку. Так, якщо на сонці. Квітка виходить і чудова така пелюсточка, і всередині біленькі ідуть тичинки. Отаку красу ми бачимо уже понад Але він, бачите, зараз я вам показую, і ось буде. І ось слідуючі, які будуть. Квіточки він нам показував, але плоди не зав'язувались. І це було на протязі 2 років. Ми думали, що не вистачає їм тут запилювання, а виявляється, йому просто потрібний час гранату. І ось я вам показую ще одну квіточку, яка вже видно, що відцвіла. Після того, як вона відцвітає, починає рости сама оця шкірочка граната. Ось. Далі вона закриється, поки що вона відкрита і набирає сонця енергії, і набирає з повітря також мінералів. Ну і з землі, звичайно, саме дерево тягне всі мінерали. Тут я вам показую, це вже видно, що це теж зав'язався сам плід. Зараз іду далі і ще один вам покажу. Тому що всі вам
показую навесні, вони всі були маленькі. Вони маленькі, вони не росли і вони відпадали. Ми думали, що ми не побачимо. А зараз уже насправді ми зрозуміли, що ось вам показую результат того, що ми побачили, що він росте. Подивіться, який уже сам плід. Уже сама ось гранатинка, вона вже десь біля сантиметра. І далі дивимося всерединку, ось такий він. А тепер згадуємо те, коли ми купуємо на базарі у тих людей, які вирощують себе в теплих містах, не в Україні. В Україні, мабуть, треба лише накривати їх. Ми купуємо сам гранат, оцей, він буває до 10 сантиметрів в діаметрі, ось цей плід, так? І в кінці граната завжди залишається оця бурунечка. І ось наший вже виріс до 1 сантиметра. Ну, звичайно, нашої осені не хватить, але я зрозуміла, і якщо доєднаються люди з Грузії, Азербайджану, де вони ще ростуть? Арменія, це ті країни, яких ми знаємо, чиї плоди ми купуємо. То напишіть, мені здається, що оце той період зараз, саме осінню вони починають зав'язуватися, ці плоди. І саме чому, от я й зрозуміла, у нас вони не дозрівають. Ми побачили цей плід, будемо за ним слідкувати і подивимося. Хочу розказати ще, як зимує це дерево. Це кущ. Його можна зробити, звичайно, деревом. Він у нас росте кущем. І тільки що хотіла вам показати, тільки що тут була бджілка. От саме зараз і вони починає закладатися сам плід. І знову бджілка. Навесні ми їх тут не бачили. Значить, роблю висновок, що саме зараз період закладання самого плоду. І ось вони прилітають сюди. Подивіться, скільки зав'язалося на цьому невеличкому кущі плодів. Як же зимує? Перезимував і всі зими, йому вже тут цьому кущу більше як 5 років, а розпочалося з того, що з'їли ми гранат, кісточку, як завжди, посадили в горщик для квітів, вона виросла, і чоловік потім взяв і висадив її на город. Росла вона, спочатку була одна гілочка, потім розрісся кущиком, зими переносить нормально, ми його прикриваємо, ми йому укриваємо, кладемо на землю, потім утеплюємо, прив'язуємо ось до таких металевими такими, як їх назвати, ну, одним словом, прикріплюємо до землі, потім укриваємо, утеплюємо агроволокном, утеплюємо таким, щоб воно дихало, щоб сам кущик дихав. І все. Оце таким чином ми його залишаємо на зиму. Минулої зими було 3 дні плюс мінус 20 градусів, і він чудово пережив. І бачите, в цьому році, оце я показую вам ще один, і видно, що ще зав'язався ще один плід. Тобто гранат перезимовує наші зими, і навіть йому не потрібна, так як для інжира, інжирниця. Одне, що якщо невеличкий город, то він навколо себе не пускає
зовсім. Він вбирає всі проміння сонця, і тут дуже темно. Так як я якось вам показувала і розповідала, як під ялинкою. Дуже темно. Тому треба знати, або підрізати і залишати лише один стовбур, але якщо підрізати і залишити один стовбур, то воно буде товстим, саме це дерево, і його буде важко потім покласти. Тому ми залишили кущом. І давайте зараз про користь гранату. Чим він корисний? Гранат, я навіть хотіла би, друзі, почати з цього. Його неможливо не любити. І кожен з нас любить його за своє. Хтось любить його за красу, хтось любить його за смак, хтось любить його за користь. Але треба знати, що є людям, кому дозволено його їсти, а є в кого із-за проблем з організмом його їсти не можна. Це тип, в кого гастрити, в кого є хвороби печінки, кишківника і підшлункової залози. А тепер про користь. В гранаті дуже багато желіза. Тільки що я вам показала, як він вбирає в себе сонце. В нього дуже багато енергії сонця, багато желіза. І тому людям, хто схильний до зменшення гемоглобіну, в кого мало гемоглобіну в крові, тому, звичайно, треба їсти гранати, пити гранатові соки. В гранатовому соці набагато більше, не лише в гранатових, в усіх соках, друзі, набагато більше всіх мінералів і вітамінів, ніж в самому плоду, тому що його там більше. І от про гранат, і ось ми будемо спостерігати, друзі, який у нас буде який у нас виросте цей плід. Він і має червоний колір, тому що він допомагає судинам і органам, і серцю, органам кровоносної системи. Тому, якщо немає протипоказників, гранати зараз лише зав'язуються, з'являться вони на наших ринках десь через 1,5-2 місяця. Будемо дивитися, наскільки хватить у нього тут сили і наскільки він зможе тут зав'язатися і наскільки він виросте. А поки немає і не вирощуються наші, тоді будемо купувати на базарах, на ринках, тих, де нам привозять. Тому зараз поки що спостерігаємо. Дивимось, який виросте у нас гранат. Друзі, в мене пряма трансляція. Сьогодні у нас субота, вихідний день. Всіх вас вітаю з вихідним днем. І розпочала вам показувати про оцю красу, який у нас виріс гранат. Зараз ми підемо на інжир. Друзі, приєднуйтеся. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Хто ще не зі мною, обов'язково приєднуйтеся, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Всім дякую вам, друзі, за лайки. Дякую вам за хороші коментарі. І будемо спостерігати, яке виросте в нас. Ми перший раз побачили. Ми, звичайно, друзі, колись відпочивали, їздили, і ми бачили, як в Турції дуже багато отаких кущів росте, як у нас, абрикоси, горіхи біля посадок. Так само і у нас.
І подивимось, як буде, який виросте в нас. У мене, як завжди, є помічник. Який вам каже привіт. Це Кутуська. Без нього ніяк. Я завжди минулого року, позаминулого, лише починаю ходити, говорити. І він тут, як тут. І каже: привіт, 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 привіт. Вітання вам всім, друзі. Ті, хто зі мною знає, а хто не зі мною, приєднуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. І пишіть коментарі. Гарного вам дня, друзі. Чудового настрою. Зараз ми підемо на інжир. Сьогодні у мене, друзі, пряма трансляція. Нагадую вам, що сьогодні в нас субота, вихідний день. Веду я свою трансляцію з міста Дніпра, що на Дніпропетровщині. Місто у нас дуже красиве, чудове. Вчора я викинула, хто не дивився, подивіться. Я вчора виставила одне відео, яке назвала «Свідчення в коханні» до цього міста. Так, мені це місто дуже-дуже подобається. Навіть більше того. І ось такі чудові є помічники у нас тут. Покажу вам, які у нас повзають равлики. Але поки що ми не замітили, щоб вони приносили якусь шкоду, тому вони живуть. Звичайно, це також нагородили нас фермери. Цими білокрилками, всім, звичайно, вони починають в великих масштабах оце все вирощувати. Люди ведуться на всі їхні оці піари, равликів і всього остального. Ідуть, в ресторанах платять шалені кошти, думають, що вони від цього будуть довше жити, чи будуть здоровіші. І ті, звичайно, вирощують таке, воно потім лізе до нас на городи. Але поки що його не так багато, і воно нам не приносить шкоди, тому вони живуть. Як завжди, зі мною мій друг є. Друзі, пряма трансляція, чат працює. Пишіть ваші коментарі, пишіть, звідки ви мене дивитеся. Зараз подивимося на каву. Як красиво, коли я зараз згадала, коли я вела трансляцію і весною, і зараз вже осінь. Так, сьогодні в нас вже 28. Залишилося пару днів і буде жовтень. Бачите? Це чудо. Я хочу кавуна показати. Це він мені підбиває. Хочу показати кавуна. Переверніть камеру. Ось такі, друзі. Кавунчики, можливо, ще й до. Там хороший. Кавуни, якщо вчасно їх не зірвати, або навіть якщо зірвати, в магазин стуку дзвенів. Це говорить про те, що він свіжий. Коли
те, що його зірвали давно, або він уже переспів, або він уже починає гнити. М, Помічник мій зі мною. Мигдаль ми також скуштували цього року. Смачний. Я вам таке порівняння з магазинним мигдалем не йде. Цей мигдаль соковитий, смачний, його не потрібно ні смажити взагалі. Щось шукаю. Пішли далі. Так, тепер, друзі, до інжира. Це інжир. Ми помітили, що його потрібно пересадити, він нам не дав. Ще раз повертаюся. Які вони красиві, які вони чудові, і як вони квітнуть, як вони зав'язуються. Ідемте до інжира далі. Слідуючий. Це цей інжир, який прихватив мороз у нас в цьому році. Він також у нас на відкритому ґрунті зверху. І ми його лише прикриваємо на зиму, кладемо і утеплюємо. Він почав зараз лише, от бачите, кінець вересня, і він лише зараз почав достигати. І також інжир має свій період созрівання, він починає в кінці вересня, починає достигати. Саме перший раз, коли я скуштувала інжир, я пам'ятаю, як ми поїхали тоді в Турцію, коли уїжджали, а ми в Турцію тоді поїхали 25 вересня, в нас 25-го по 1, мені здається, або по 2, десь так, 7 днів, мабуть. По 2 ми тоді відпочивали. І коли ми їхали вже додому, саме в той день ми вийшли на базар, і жіночка продавала за $1 кілограм інжиру. Я його купила, він такий був великий, більший, ніж. Ну, це лише починає достигати. Він був такий десь під 3-5 сантиметра. Був синьо такий фіолетовий, був м'який. Ми його, ну, считайте, в літаку летіли, скільки там в літаку, якихось 1,5 години. І додому ми привезли, він був як каша. Тому, звичайно, нам привозять зелені інжири, а період дозрівання його в кінці вересня. Цей інжир у нас зараз пішов, ми вже з нього 2 кілограма з'їли. Тобто бачимо, що дещо трішечки поїмо в нас, смакуємо. І також давайте про користь інжира. Інжир має теж дуже багатий залізом, тому, а ще його, за його смак, називають ягодою, жіночою ягодою. Турки його називають віагрою для жінок. Він дуже смачний. Друзі, дякую, бачу, що лайки є. Дякую вам за лайки. І дякую за коментарі. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Зараз ми підемо на іншу. Це я вам показала
інжир, який зверху росте, він лише почав достигати, а слідуючі інжири, які ростуть, тут у нас 2 кущика, вони ростуть в інжирниці. Оце насправді те, що для нашого клімату їм і потрібно. Оце дерево називається Blackjack. І, так написали, чоловік каже, що це нас обманули, тому що Blackjack повинен бути синім, а вони у нас жовті плоди. Але що сподобалося, те, що ось зараз вони почали достигати, і вони достигають цілими групами. Раз, і пожовтіли всі разом. Не так, як тільки що я вам показувала, адріатичний білий. Тепер подивимося, ось є один плод, який вже ми вчора зірвали з цього дерева десь кілограма 2, саме з цього дерева. Він, бачите, він такі плоди тут не такі великі, достигають цілими сім'ями. Ось він раз і пожовтів. Раз, і всі жовтенькі. А достигнуть вони тоді, коли вони будуть такі фіолетово-червоні. Тільки що я вам показала, який він повинен бути. Отакий він буде тоді, коли достигне. І подивимося, це в інжирній ямі. В інжирній ямі їм тут добре, комфортно. Цей плод достигає, він врожайний і достигає отак зразу. Зразу запалюються всі. І можна, от, наприклад, завтра, як буде хороша погода, завтра, післязавтра, тут уже буде пару кілограм інжиру достиглого на його вітах. Ось так. Це саме чому? Тому що він достигає оця інжиринка завтра вже запалиться і, можливо, завтра вже буде чудова. Ось так воно в нас тут росте. Саме головне, те, що ми зрозуміли, не потрібно відкривати, спішити відкривати його навесні, щоб його не прихватило. Якби ми не відкрили раніше за травень місяць, то ми б бачили б ще плоди, десь би в 6-му місяці. Тепер давайте подивимося на слідуючий Брунсвік. Цей інжир також смачний. Цей інжир має більш крупніші плоди. Він не так рясно чіпляється на гілочках. І коли достигає, то може бути один запалився плодик, другий, третій. Тобто вони достигають поодинці. Він ось такий жовтий-жовтий. Коли він достигає, зараз він стоїть рівно вгору. Коли достигає, сам плод нахиляє голівку. Єлена, вітаю вас. Гарного дня. Дякую, що ви зі мною. Доброго ранку, Єленочка. Яка погода у вас? Напишіть. У нас тепло. У нас вчора було 29 градусів. І зі мною наша Кутуська також вам передає вітаннячко. Без нього ніяк. Вітаю вас! Каже, вітаю. Бачите, як йому чудово, як все-таки котики полюбляють сонечко. Чудово-чудово. Собачки наші поки що поховалися. Я до них сьогодні вийшла. У нас було вночі дуже гучно, а собаки наші дуже бояться. І ще хочу показати вам сонечко і у вас.
Добре, така чудова в цьому році осінь. Це добре. Нехай побуде ще сонечко. Все рівно діло йде до зими, так чи ні? Гарбуза вам показую. Аби ще, звичайно, гарбузи треба їсти. Знаємо, що гарбузи треба їсти. У нас мама любить, можна відірвати цей вже, я бачу, достиг. Так, достиг цей гарбузик. Це ці гарбузи, їх тут вродило. Вони, звичайно, не дуже великі, але якраз такі хороші. Чоловік. І оцього гарбуза достатньо, щоб з'їсти. Варимо десь півгодинки, так? Потім додаємо туди небагато, десь пів стакана рису, додаємо, ну, як завжди, чуть-чуть солі, додаємо туди цукор за смаком і масло вершкове. І от такі, я люблю саме отак гарбуз готувати, він дуже смачно. Так, як завжди, до мене ось прийшов друг, наш помічник. Він любить поговорити. Так, друзі, ідемо далі. Зараз хочу показати вам баклажани. Занесемо цього гарбуза. Про інжир. Резюме. Найкраще інжиру в наших краях. Тут для нього холодно. Найкраще йому рости в інжирній ямі. Він себе тут дуже добре почуває. Йому не спекотно влітку, він не любить дуже високої температури, і йому не холодно взимку. Чудово себе відчуває інжир в інжирній ямі. Давайте подивимося на баклажани. В цьому році ми посадили баклажани білі. Які вони на смак? Викладу вам, друзі, сьогодні. Викладу, щоб ви подивилися відео, де наша мама готує з баклажанів. Значить, які на смак ці баклажани? Вони смачні. Вони не такі приторні, як оті сині баклажани. Мені вони подобаються. Одним словом, хочу сказати, що мені вони подобаються. Все рівно гіркота у них є, їх треба або посолити, і коли вони заплачуть, змити цю гіркоту, або кинути просто, як обираю, просто кинути в окріп, і у нас вони хвилин 15 постояли в окріп. Це така вода, яка закипіла. Я потім виключаю, кидаю туди баклажани, закрила кришкою, вони там 20 хвилин або півгодинку постояли, і тоді його можна вже розрізати так, як ви хочете, а не лише пополам, так, щоб викинути гіркоту звідти. І тоді можна розрізати, і начиняти, і все, що хочете з ними робити. Вони дуже смачні, і у них немає присмаку синіх баклажанів. Сьогодні виставлю рецепт баклажанів, який ми начинили і зробили дуже просто. Зараз я вам, друзі, навіть скажу рецепт. Взяли ми баклажани, а саме оці, у нас були білі, так само можна робити любі. І сині, і є там такі фіолетові, великі, малі. Беремо, закипіла вода, кинули в окріп наші баклажани, закрили кришкою, воно постоє. Так, хтось нам написав: Артем, вітаю вас. Вітанечко, Богославу. Напишіть, яка погода у вас. Тепло чи ні? Є сонечко чи ні? І чи буде дощ? Тому що нашій мамі сьогодні приснився сон такий, що мені здається, що сьогодні дощ піде.
Вкинули ми баклажани, продовжуємо, друзі, про баклажани. Вкинули ми баклажани в окріп, постояли вони півгодинки, ми їх достали, далі розрізали повздовж і потім трішечки підсолили, це для смаку, взяли трошечки таким човником, зробили виямку там, туди накладаємо. Спочатку м'ясо, потім цибульку, потім обов'язково помідори, баклажани смачні з помідорами. Обов'язково помідори, знову крапельку підсолили, трішечки часничку, трішечки, щоб його майже, як ото кажуть, сліди часнику, так, будуть. Ви його навіть не почуєте на смак, але він дасть смак. Потім, друзі, зверху накриваємо сиром. Але я зрозуміла, що треба спочатку це все підпекти, хвилин 20 при температурі 220 градусів. Потім дістаньте, посипте його сиром, і потім ще хвилин 10. І буде така смакота, як ото кажуть, за вуші не відтягнеш. Я вам виставлю. Наша мама приготувала, і цей рецепт ми самі придумали. Як завжди, пройти мимо я не можу, тому що в мене є ось таке чудо-помічник. Артем пише. Дякую, Артем, я зайду до вас обов'язково. Дякую вам. Друзі, дякую всім за лайки, за коментарі. Я бачу, у мене є 6 лайків. Хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Тисніть, друзі, на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. І заходите, ось бачите, як зайшов Артем, дякую вам, що ви зі мною. Зайшла Єлена, дякую, друзі, гарного дня. Єлена, якщо ви ще зі мною, напишіть, ви на роботі, чи ви відпочиваєте. Артем, я зрозуміла, відпочиває, тому доброго вам дня. І нехай буде все добре, друзі, нехай буде сонечко, нехай будуть добрі люди поряд обов'язково, щоб все було добре, щоб був мир та спокій на землі. І у нас в Україні, і у всіх. Ідемо далі. Перець хочу вам показати. В цьому році перець не такий, як минулого року. Ми згадуємо, як в минулому році ми маму, їй хотілося фотографуватися. Перець був 3 рази більший, ніж в цьому році. В цьому році він його вже треба зірвати. Захворів, хворіє. Мабуть, перець все-таки також не любить. Ні, ще не встигли, бачите, він ще зелений ось, а тут уже він захворів. Перець також не любить спеки, тобто для нього ми колись відпочивали, знову ж таки згадую Турцію. Чому? Тому що плюс 10 пише, плюс 18 пише Артем. Ну, непогана, хороша погода. Угу. І київський лайв є у мене. Дякую, друзі. Ой, Ленчик є, Ленчик пише, що вихідна. Угу. Гарних вам вихідних. Дуже добре, що от коли вихідний день, так, і коли гарна погода, то ти знаєш, де його і провести. Його можна скрізь, піти на річку, піти на природу. Зараз не так спекотно, чудово. Чудова золота осінь. І київський лайв є, ви на роботі чи ви вдома. І гарного вам дня. Так, друзі, давайте про перчинку. Я зрозуміла, що вони також не люблять спеки. І знову ж таки повертаюсь до Турції, тому що тоді ще я так активно городиною не займалась, і я не знала, як треба, коли ми спостерігаємо, тоді ми розуміємо, як воно себе веде, як воно росте. І нам тоді туроператор сказав, що так як ви робите теплиці, ми так робимо холодниці. Тобто влітку також ховають від спеки, також роблять отакі холодниці, так сказати. І я так зрозуміла, що, мабуть, і нам треба таке робити. Так як в цьому році була така спека, то от саме це мені оцей помічник, друзі, заважає.
то от саме, мабуть, треба теж робити такі холодниці, захищати їх від спеки. Давайте підемо далі, друзі. Вам всім чудових вихідних, вам всім чудової погоди. І наш помічник Кутуська веде далі. Хочу, звичайно, треба було лише його тронути, як уже все, вже не відчепишся. До бабусі він завжди ходить зранку і будить її, десь годину 5 о 6 ранку. Не дає їй поспати, будить її лапкою по лицю, треться біля неї. А сьогодні не пішов. Сьогодні вночі було дуже гучно. Один раз, потім другий, потім третій. І тому у них, звичайно, теж стрес. Стреси в них. Собаки наші до цього часу ще не вийшли і не спілкуються. Друзі, про огірки казала. Огірки у нас є до цього часу. І пройдеш, вони як гриби. Пройдеш і є огірок. Пройшов і є огірок. Ми вже стільки наконсервували, стільки насолили цього року, що будемо, мабуть, роздавати. Ось дивіться, це чоловік сьогодні ходив, а він заховався за листочком, і завтра він уже буде старий. А на базарі зараз огірки, напишіть, по чим у вас огірки на базарі? У нас зараз 70 гривень кілограм. Треба буде сходити в супермаркет і подивитися, я думаю, що не дешевше. От дивіться, і ще побачила одного. Обов'язково зберемо семена цих огірків, тому що в нас ніколи не було так довго огірків, щоб уже, покажу вам, уже на городі майже нічого немає, так? Огірки іще є. Помідори, там якихось пару залишилися ці, які, можливо, ще й достигнуть плоди. А огірки, ви подивіться на ось. Оце все, я не бачу, як я показую, напишіть, ви бачите чи ні. Оце все, друзі, огірки. І лізуть вони в нас, ми якось робили таку сітку від сонця. І так вони залишились у нас, і вони сюди полізли, лізуть далі, потім ще люфу вам закручувалася на персику. Ось ми такі зібрали 2, і оцей 3-й огірок. Зараз все-таки будемо збирати. Чого? Потім, чого даремно? Давайте позбираємо. Ось 3-й огірок. Насправді, як гриби. Ховаються за листками. 3-й огірок. І вони не гіркі, вони чудові. Треба зібрати обов'язково насіння з цих огірків. Це ті огірки, які вони почали пізніше достигати, як всі інші, але кінець осені, кінець вересня, ще не осені, кінець вересня, хотілося б, щоб і осінь пройшла такою теплою, чудовою. Ось ми вже 4 огірка взяли і бачу, ось іще маленький є, слідуючий є. І ось присіла і ще побачила. Цей можна зараз з'їсти. Я люблю такі маленькі огірочки. Коли внук приїжджає, ми йдемо зразу з городу, воно ж саме смачне, це з городу. Як хрумтять. Не гіркі. Смачні, не гіркі. Так, дивимось. Ось. Я думаю, що я ще десь бачила
Дивіться, який величезний. Вдалого стріму, дякую. Дякую вам. Дякую, що ви зі мною. Я зайду до вас також підтримую. Дякую вам, Київський лайв, дякую вам, Артем, що ви зі мною. І чудових вам вихідних. А я, друзі, скоро буду закінчувати. Я дивлюся, що уже довго 46 хвилин. Якщо ви ще зі мною, то дякую, що ви мене підтримали. Дякую, що ви зі мною. І, друзі, бажаю вам чудового дня, чудового настрою, чудового вихідного дня. Сьогодні іще одного побачила. Зараз підемо зірвемо. Цей маленький. Цей ще маленький. Зі мною котуська є, як завжди. Так, десь отут побачила. Це сказати. Чоловік вчора закрив лише 2 банки маринованих, а ми ще назбирали. З кілограм. Ленчик. Ленчик каже, теж хочу, приїжджайте. Посмакуємо разом. Домашні, з города, без хімії, без нічого. І, друзі, хочу вам показати люфа. Зараз перейду на ту сторону. Люфа в нас в цьому році, люфа це, я її назвала екомочалка. Минулого року ми зібрали і зробили 3 мочалки. Ми її просто почистили, викинули насіння, і ми зараз також з вами, зараз я піду візьму підставку, щоб ви могли побачити. Ми люфу розріжемо і знову ж таки витягнемо з неї насіння, і у нас буде висохне, і буде ще одна мочалка. Цього року ми думали, що не буде жодного плоду, тому що вони дуже красиво цвіли, а плодів ми не бачили, що зав'язалося. Зараз ми підемо туди. І зразу проходжу і покажу вам зразу нашу штампову троянду. Вона зараз почала, показує нам дуже красиві квіти. Ось такі. Лінчик, це для вас. Нехай день буде отаким красивим і чудовим, як ці троянди. Як ця краса. Друзі, про люфу вам покажу. І ось, ми висадили люфу, як завжди, там, де огірки я вам показувала, там, де гранат поряд, і вона дуже красиво цвіла. А тут в мене залишилось насіння, я роздала знайомим, і залишилося насіння, викидати ж не буду, і я отаку біля цього парканчика її висадила. Вона розрослася, дуже красиво цвіла, в неї такі красиві квіточки, і ось так вона зав'язується. Ось вона викидає таку стрілку. Далі квіточка, і далі ось одразу починає рости. Бачите? І квіточка засихає на кінці. Чим схоже і те, що я вам тільки що показувала про гранат. Також пам'ятаю, що всі оці мочалки, ми все це купували саме там, де тепло. Там вони дуже чудові і великі ростуть. Ось такими гронами квіточки, потім вони розквітають. І чим схожі на квітки кабачка, гарбуза, такі жовті, немає зараз жодної квіточки, щоб я вам показала. Але є те, що відцвіло, і тут уже воно зав'язалося, але зав'язалося знову ж таки все пізно. Одна у нас є
один плод є. І є квіточка, яку я вам зараз і покажу. Ось оця грона, ось пішла стрілка. Стрілка пішла. Так, викинула вона її. Далі. Цілими гронами. Одна квіточка є. Ця квіточка роздивимося зараз цю квіточку. Бачите, вона, звичайно, Ленчик, Ленчик, так, все для вас. Мені дуже подобається показувати вам красу. І нехай буде все добре, нехай буде краса скрізь поряд. Наскільки все-таки йде якась затримка. Я так давно вже показувала троянди, але я зрозуміла, що ви саме кажете дякую про троянди. Троянди дуже красиві. І ось подивіться. Так, далі квіточка. Далі, друзі, ось така вона довгенька. Самі тичинки, бачите, довгі. І потім далі вже стає сам плод довгим-довгим. Зараз ми до нього і йдемо. І ось наш плод, коли вже квіточка відцвіла, і далі вже ось такий він плод пішов. Квіточка вже засихає. Росте і виростає. І зараз ми його розріжемо і подивимося, який він у нас. Зразу поки пройшла, хочу вам показати нашу гірду. Я її постелила. Стресують, і вони відходять. Так, друзі, зараз ми розріжемо цю люфу і подивимося, яка вона всередині. Це для тих, хто не бачив. Тому залишайтеся зі мною. Хто ще не зі мною, тисніть на дзвіночок. Я пішла за підставкою і залишаю вас ненадовго. Піду принесу підставку. Або йдемте разом. Я зразу вам і розкажу все, що по дорозі в мене зустрічається. Лавровий листок. Лавровий листок. Чоловік мене любить екзотику, і тому він посадив його. І ось бачите вже якийсь. Я коли варю суп, борщ, ну що-небудь, коли готую, то я його смикаю прямо із самого кущика. Мені дуже подобається його жувати, але всі знаємо, що також, як я завжди кажу, друзі, все, що занадто те не здраво, чому листочок кидають лише листочком. Тому що все, що занадто те не здраво. Одним словом. Ну, він має приємний аромат. Всі знаємо, який аромат лаврового листа. Так, ідемте за підставочкою і візьмемо зараз підставку і будемо розрізати нашу люфу. Це наш помічник. Пішли. Зразу пішов їсти.
Ось я поставлю. О, приємного. Ну як, торт? Да? Торт приготувала. Зараз розкажу і своїм глядачам, що торт пробігала в Барусі, продають бісквіт. Купила бісквіт, розрізала його, серединку взяла 1,5 пачки масла, розтерла з ірискою і змазала. І такий швидкий і смачний, так? Да? Дуже вкусний. Добре, ідемо далі. Поставлю, щоб тут тоді буде зручніше. Так, переключаюсь. Показую вам моя люфа. Зараз, друзі, поки я його підналаштую, щоб ви мене бачили, і ми розріжемо люфу. Хто зі мною, той пам'ятає, що минулого року ми... Ось вона. Угу. Мабуть, ще нижче треба. О, так, щоб ви бачили. Друзі, нагадую вам, що канал мій називається Соняшники Sunflowers. І веду я свою трансляцію з міста Дніпра, що на Дніпропетровщині. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково тисніть на дзвіночок. Всі, хто зі мною, дякую, що ви зі мною. І всім друзям найкращого дня. А зараз ми розріжемо люфу. І подивимося, яка вона. Я навіть хочу сказати, що не обов'язково ці мочалки, які потім виходять, і зшивати. Минулого року я не знайшла часу, щоб її зшити. І так от вони невеличкі, якщо оце з такого плоду, а він десь має десь 30 см довжини, з цього плоду мочалка буде невеличка, буде десь сантиметрів 15. Отакі, ну, вже як справді, як мотузки. Не треба боятися, що її можна розрізати. Це тут настільки оці мотузяна середина, що його розрізати неможливо. Бачите, ось зараз добираюся, і самі мотузки, вони ось тут. Так, мені здається, що він не достиг. Тобто в цьому році у нас не буде самої мочалки. Минулого року я вам показувала, ну, він повинен бути жовтий, такий, як і гарбуз, такий, як і кабачок, які достигають. І ось зверху оце є оця мотузяна сама основа. А насіння, так, показую чи ні? Насіння ось воно. Воно було у нас
саме всередині цієї мочалки. Цю люфу я розрізала, я бачу, що вона ще зелена. Самі оці мотузки спокійно розрізалися. Насінинка тут, як у кабачка, як у гарбуза. Кругла. Тому в цьому році не буде в нас мочалки. Зелена, не достигла. Щось їй було не так. Щось їй було не подобалося. Минулого року вони у нас поспіли. І у нас цілих 3 було. І ось така. Бачимо? Зелена. Зелена серединка. Хто був зі мною, хто лише приєднався, можете зайти і подивитися. Вона називається екомочалка. Я показую, як ми її роздіваємо. Залишаємо лише мочалку. Зараз принесу вам, покажу мочалку. Залишаю лише мочалку. І у нас було. Зараз ми підемо і подивимося на ту мочалку, яка була у нас минулого року. Не буде в цьому році у нас мочалок. Зараз покажу те, що у нас мочалка минулорічна. Всередині було насіння, зверху була шкарлупка жовта. І от така чудова в нас в минулому році вродила. Друзі, дякую вам всім, хто був зі мною. Дякую за ваші лайки. Дякую за ваші коментарі. Зараз ми його включимо, нехай трішечки помовчить. Друзі, дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі. Бажаю вам всього найкращого, щастя вам, здоров'я. Всього найкращого. Нехай буде мир, друзі. Нехай будуть тихі вечори й тихі ночі. Київський. Нема за що. Зайду до вас. Київський лайв, зайду. Дякую. Якщо попаду на ваші стріми, обов'язково підтримую. Дякую всім вам, друзі, за підтримку. Дякую вам. Мирного дня. Дякую, Галина. Вам також. Мирного дня. Нехай буде тихо, спокійно, мир і добрі люди поряд. Всього вам, друзі, найкращого. Дякую вам за ваші вподобайки. Хто підписався, дякую, що ви зі мною. Тисніть на дзвіночок. Будьте зі мною, я буду з вами. Разом веселіше, дружніше. І всього найкращого. Всім щастя, друзі. Пока-пока. Гарного дня, чудового настрою. Що вам показати таке красиве наостанок? Покажу, щоб ваш день був красивим, чудовим. Всім пока, друзі. Залишайтесь зі мною. Нехай день буде мирним, тихим, чудовим і щасливим.